Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Я дякую, що ви з нами. В Україні лютують справжні морози. Більш ніж мінус 20 градусів слід очікувати цього тижня. А крім цього, синоптики обіцяють нам сніг і заметілі в деяких областях. І це при тому, що країна не оговталася ще від попередніх хуртовин. Досі через заметілі перекриті дороги. Села відрізані від світу, рятувальники витягають з-під кучугурів швидкі, шкільні автобуси та машини. Тим часом люди через ожеледицю і мороз калічаться на вулицях та замерзають. Убивчі морози. За останні дні від переохолодження померли четверо українців. Ще десятки постраждали. Сотні людей травмувалися на слизьких тротуарах і дорогах. Від стихії потерпає майже вся країна. Спочатку негоди рятувальники визволили зі снігового полону 5100 водіїв і пасажирів. Зокрема, витягли понад 100 швидких і майже 80 автобусів. У чотирьох областях досі заборонений проїзд вантажівок. На Прикарпатті у сніговій пасті три десятки сіл. Аби розчищати кількаметрові перемети, на підмогу надзвичайникам приїхала спецтехніка з інших областей. Швидкі, медики та хворі застрягають у заметах. Рятувальникам доводиться доставляти хворих до лікарень снігоходами. Ношами довелося нести хвору 1,5 кілометри на Львівщині. Швидка не змогла проїхати заметеною дорогою. В області заблоковані десятки сіл. Тут жодного сполучення. Неможливо доставити харчі та інші товари. Пан Михайло на роботу добирається пішки. 8 кілометрів кучугурами. Машину оставив судовищно. Чим, куди доїхати? До Дмитровича доїхав, далі все. Дороги далі нема. У заблокованих селах просять відправити до них військову техніку. Звичайні трактори тут ледь пробираються. Робота йде повільно. Перемети високі, щойно їх приберуть, насипає знову. Техніка постійно ламається. Районна адміністрація дала нам потужний трактор. Він половину роботи зробив, зупинився. У Львові інша біда. На дахах звисають величезні бурулі. Це особливо небезпечно у старих кварталах, де тротуари прилягають до будівель. Учора у центрі міста травмувалася жінка. Її госпіталізували. Зараз будемо знімати, ви бачите, прийшли, от як, треба чи з вікна пхати тою трубою і діставати там. Вишку треба, де є, нема вишки. У Києві на вихідних через падіння буруль постраждали двоє людей. У чоловіка і жінки струс мозку і травма голови. Обоє в лікарні. Боротися з крижаними брилами мають балансоутримувачі будинків. Але штраф за невчасне прибирання – 1500 гривень – нікого не лякає. Можна реально вмереть, навіть якщо впаде така лідишка. Оградили ленти і все, але люди там все одно ходять, тому що негде більше пройти. Тим часом на Закарпатті уже третій день шукають зниклого лижника. Киянин із другом у суботу катався на горі Гимба і заблукав. Знайти його намагаються майже 70 людей. Рятувальникам допомагають лісівники і волонтери. Задіяли спецтехніку, гелікоптер. Але заважає негода. Хуртовина, вітер і мороз. У горах велика загроза сходження лавин. Завтра в Україні прогнозують морози подекуди вночі до мінус 24. Ірина Тимчишин, Юлія Пенчук, Мирослав Прокопюк, Владислав Круглов. Факти АСІТВ. Дводенну жалобу за загиблими військовими оголосили на Полтавщині. Напередодні неподалік Новолуганського підірвались троє наших десантників. 47-річний капітан Олександр Войтенко та 33-річний солдат В'ячеслав Олексієнко були з Кременчука, старший солдат Дмитро Мироненко із Харкова. Йому було 27 років. Бійці служили у 81-й окремій аеромобільній бригаді. Президент вже дав доручення міністру оборони та головнокомандувачу ЗСУ терміново прибути в зону ООС для встановлення всіх обставин трагедії. Від початку цієї доби на лінії фронту зареєстровано вже 2 обстріли. В окупованій Горлівці підірвали терориста Сергія Попова, соратника Безлера. Невідомі заклали в автомобілі бойовика фугас і привели його в дію, коли він віз доньку до школи. Бомба була під водійським сидінням, дитина жива, бойовик з пораненнями в лікарні. Нині в'їзд і виїзд з Горлівки перекриті, шукають підривників. Місцеві пропагандистські ЗМІ в усьому звинувачують українські спецслужби. Нагадаю, Сергій Попов брав участь у здачі Криму Росії. У Горлівці входив до близького оточення одного з лідерів так званої ДНР Ігоря Безлера, який свого часу виїхав до Росії і там зник. Ватажків терористів з ОРДЛО ліквідовують регулярно, найчастіше свої ж, через перерозподіл кримінального бізнесу. Військова та зовнішньополітична ескалація Кремля як відповідь на санкції. Чи здатна українська влада протистояти реваншу? Дивіться дискусію у «Свободі слова» сьогодні о 22:40. Трохи більше 2300 людей захворіло на коронавірус минулої доби. Після вихідних це найнижчий показник за майже півроку.
Серед недужих – 160 дітей та 50 медичних працівників. На жаль, не вдалося побороти хворобу 62 людям, натомість одужало майже 2,5 тисячі. Лідером за кількістю інфікованих є Івано-Франківщина, там понад 450 хворих, далі Чернівецька, Київська та Житомирська області, а також Київ. Попри позитивну статистику, стабільно багато тих, хто потребує стаціонарного лікування. Тим часом у Верховній Раді закликають уряд чітко відповісти, коли і ж точно почнеться вакцинація. Адже попередньо Мінохорони здоров'я обіцяли почати імунізацію українців проти ковід вже в середині лютого. Пізніше в МОЗ зазначили, через певні труднощі з доставкою перші партії вакцини надійдуть пізніше. До 15 лютого нам обіцяли, що почнеться вакцинація. Сьогодні 15 лютого. Я не знаю, по якому календарю дивиться уряд, можливо, там календар мая, інший, але вакцинація не почалася. Ми остання країна в Європі, яка не почала вакцинувати своїх громадян. Це позор. 109,5 мільйонів людей у світі заразилися коронавірусом, понад 2 мільйони померли, більш як 81,5 мільйона одужали. Євросоюз поставив амбітний план вакцинувати всіх жителів ЄС до кінця літа. Однак офіційний Брюссель зауважив, для досягнення результату треба збільшити виробництво препаратів і мати щонайменше 5 різних варіантів вакцини. Тим часом деякі країни тримають карантин. У Німеччині обмеження планують подовжити ще на місяць. Країна закрила кордони з Чехією та Австрією. Німці бояться поширення від сусідів нових видів штаму. Обмежений в'їзд німецьким громадянам та резидентам, водіям вантажівок та прикордонним пасажирам. Усі мають надати негативний тест на коронавірус. На кордоні з Чехією та Австрією утворилися довжелезні затори. У Британії вперше з жовтня менше 10 тисяч випадків коронавірусу за добу. Сьогодні в країні почали діяти суворі правила в'їзду для туристів з країн червоної зони. Їх очікує 10-денний карантин у спеціально відведених готелях і 2 тести на ковід протягом цього періоду. Ціна обсервації – 1750 фунтів, це понад 67 тисяч гривень. Поки послаблювати карантин Лондон не планує. Рівень заражень хоч і знижується, але й досі порівняно високий. Ми маємо бути дуже розсудливими. Завдяки локдауну, зусиллям лікарів та вакцинуванню ми однозначно бачимо прогрес. Це те, чого так очікувала громадськість. Утім, ми дуже обережні у всьому, що стосується послаблення карантину. Побиття та придушення дітей в кріслі приватного стоматолога – історія, що шокувала всю країну. Власниця стоматологічної клініки, лікар Інна Кравчук, піддавала дітей тортурам під час лікування. Нині інцидент розслідує поліція, адже декілька батьків одночасно подали на лікарку заяви, а у МОЗі розповіли, що треба робити батькам потерпілих дітей, аби закрити її клініку. Замість лікування – жорстоке катування. На цьому шокуючому відео видно, як стоматолог кілька разів б'є хлопчика головою об крісло. Такі методи роботи з дітьми у дантистки з Рівного Інни Кравчук. Він кричав не своїм криком, а я думала, що йому просто боляче. Мій синочок сказав, що все добре. Що вона нічого з ним не зробила. Навірно, вона настільки залякала. А на цих кадрах 4-річну Уляну, дівчинку з вадами серця, лікарка теж заспокоює силою. Зі шприцем у руках трусить та штурхає. Хоча мама малечі просила бути з дитиною обережною через стан здоров'я. Вона плакала і вона облювалася 2 рази. Якийсь момент, коли я хотіла зайти в кабінет, дізнатися, мене зупиняли. Обидві жінки про тортури над своїми дітьми дізналися лише тоді, коли відео з камер приватної стоматполіклініки оприлюднив адвокат, до якого поскаржилися кілька батьків за жорстоке поводження під час прийому. Інна Кравчук – популярна у місті фахівець. Як виявилося, скарги на жінку вже були. Були певні нарікання зі сторони пацієнтів. Коли це стало частіше і частіше, я не змогла на це закривати очі, і ми змушені були перервати нашу співпрацю. Інну Кравчук було звільнено. Після звільнення лікарка зайнялася власною практикою і відкрила першу дитячу стоматологію у Рівному. Моїм бажанням було створити заклад, де діти будуть почувати себе комфортно. Спілкуватися з пресою і пояснити свою жорстокість жінка відмовляється. Захищати свої інтереси найняла юриста. Того катування дітей не бентежить. Сприймає критично. Як помсту, напевно, колишнього роботодавця. Напевно, я так припускаю, поки що на даний момент коментарів не уповноважений. Нові заяви до поліції вже почали приносити батьки, діти яких після походу до лікарки мали травмовану губу, синці. Звинувачень набралося на 2 кримінальні провадження.
за фактом непрофесійного виконання обов'язків медичним працівником, тобто за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Відео буде вилучено, буде проводитись відносно нього перевірка. У справі призначено кілька судово-медичних експертиз. Батьки шоковані знущаннями. До того ж, діти тепер бояться усіх лікарів. У неї був дуже високий ацетон. Вона капалася, і лікар їй щось робив, вона відкрила очі, побачила лікаря, і в неї знову почалися ці судороги, що раніше за це життя в нас їх ніколи не було. А у Міністерстві охорони здоров'я наголошують, ніхто не має права батькам заборонити бути разом із дитиною під час лікувальних процедур. І закликають скаржитися на жорстокість до правоохоронців. Правильний юридичний механізм – це батьки мали би звернутися до правоохоронних органів, відкрити кримінальне провадження. І відповідно тоді вже всю міру вини і відповідальності цього лікаря встановлюється в судовому порядку. Позбавити ліцензії Інну Кравчук МОЗ не може, бо це надзвичайно складна і тривала процедура. Тож єдина надія на медійний розголос і швидкі дії правоохоронців та суду. Катерина Курбанова, Олена Астахова, Павло Лісівненко, Юрій Долгоручко. Факти ICTV. Україна підписала з Об'єднаними Арабськими Еміратами меморандуми та контракти на 3 мільярди доларів. Це результати офіційного візиту президента. Зокрема, підписано меморандум з відомими інвестиційним фондом. Це черговий сигнал, що наші міжнародні партнери не бояться інвестувати в Україну. Угоду про партнерство уклали в агросекторі, у сфері цифрових технологій та оборонці. Представники обох країн розглядають можливість будівництва спільних заводів за межами України. Говорили про можливість спільного виробництва вакцин. Володимир Зеленський закликав партнерів інвестувати в українську інфраструктуру. Як успішний приклад навів 2 наші порти – Херсон та Ольвію, які торік передали в концесію закордонним інвесторам. Підписав законопроект про інвестиційних нянь. Це говорить про те, що якщо майбутній інвестор вкладає в будь-яку галузь в Україні 20 мільйонів доларів плюс, йому супроводжує менеджер від держави. У Греції вирує потужний циклон Медея. Снігом вкрилися північ та центр країни. Подекуди стовпчик термометра опустився до мінус 15 градусів. Через ожеледицю закрили частину дороги між Афінами та Салоніками. У деяких прибережних містах скасували паромне сполучення. Снігом вкрився навіть Акрополь, що стається дуже рідко. Метеорологи попереджають, пік негоди і холодів у Греції припаде на середину тижня. Заморожені напівфабрикати. Локдаун минув, люди вийшли на роботу, часу готувати обмаль. Та й навіщо, адже є пельмені, вареники, дируни і інші страви. Все, що потрібно – 20 хвилин для розморозки, ще стільки ж в духовці і готово. Питання лише в якості замороженої продукції. Щоб не виникало запитань, вітчизняні виробники намагаються готувати все вручну. Виробництво відкривають просто в магазинах, аби покупець бачив, як створюють напівготові страви. Найсмачніше куштувала Христина Величанська. Зовні магазин напівфабрикатів, всередині невелике виробництво. На очах у покупців за склом працівники ліплять вареники у 8 рук. Тісто додаємо для окрасу. Ми мелину вишню. У нас ці вареники є ексклюзивні, з лухиною. Тому має тісто окрас такого кольору, щоб вони відрізнялися від інших. Вручну у цьому цеху виготовляють 60 видів заморожених продуктів. У топі, звісно, вареники та пельмені. Обладнання для виробництва принципово не використовують. І це один із секретів якісних напівфабрикатів. Завдяки спеціальній установці лише розкатують тісто. Ця сама машина нам дозволяє розкатати тісто до певної товщини, щоб воно було в всіх полеменях однаково, щоб був баланс, берігся баланс між самим тістом і м'ясом. Аби смак був наче зліплених вдома, усе залежить якраз від якості м'яса. Кожного дня ми отримуємо поставки свіжого м'яса, вакуумованого. Ми його переробляємо, ми перекручуємо його на фарш, додаємо спеції. В своєму виробництві використовуємо тільки сіль-перець, тобто ніяких підсилювачів смаку, ніяких емульгаторів. Команда із 10 людей щодня виготовляє до 300 кілограмів продукції, бо є попит. А далі для кожної страви застосовують сучасний метод охолодження – шокову заморозку. Такі апарати, які нам дозволяють зберегти смакові властивості, в даний момент продукція заморожується при температурі мінус 23 градуси.
Киянка Оксана уже півроку замовляє свіжозаморожені страви онлайн. Спасибо большое. Ой, тяжело сегодня. Каже, змінила ставлення до таких продуктів, бо вибір віднедавна величезний. На сніданок замовила крижаний львівський сирник, на обід – заморожений бульйон. Ці продукти – це дуже хороша альтернатива, якщо вдруг неожиданно прийшли в гості. Якщо ти працюєш цілий день і просто нету времени щось вкусне приготувати. Бізнес-ідея продавати напівфабрикати дала можливість вижити під час локдауну підприємцю Олександру Гудкову. Він 10 років займається організацією корпоративного харчування. Щодня компанія годувала 10 тисяч офісних працівників, але через пандемію залишились без клієнтів. Тож довелось змінити підхід. Це не тільки у нас, це в принципі во всьому світі є стереотип, що заморожена їда – це їда, яка там с консервантами, с пестицидами, хранится очень долго, там месяцами, годами, и лучше ее не есть. Мы сейчас развиваем направление свежеприготовленных замороженных, современной заморозки, да, и, собственно, создаем категорию. Да, потому что категории такой не было. Бо крім звичних напівфабрикатів, запропонували страви з ресторанного меню. Рольовые чернила каракатицы, рольовые со шпинатом, все. Сварили, посипали пармезаном, там, ужин готов. Тимчасова ідея підприємців уже перетворилась в окремий успішний бізнес. Щодня їхні заморожені продукти замовляє сотня клієнтів. Христина Величанська, Олександр Пономарьов, Євген Задоя, Факти, ICTV. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації можна дізнатися на сайті fakty.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Гарного вечора і до зустрічі.